Честь! Привіт! З вами Ростик. Дякую вам за те, що ви зі мною, дякую, що довіряєте. Сьогодні ми обговоримо просто коротко 5 пунктів. 5 пунктів, а саме, що не потрібно робити з вашим тілом і як замінити ці шаблонні непотрібні речі, які люди роблять. В першу чергу вам не потрібно очищати ваше тіло, очищати, мити ваші органи. Ми можемо зараз говорити про велику кількість продуктів, які нам рекомендують люди, про якісь, наприклад, суперрецепти, які допоможуть очистити ваш кишківник, чи ваш шлунок, чи вашу печінку. Давайте ми це відкинемо на потім, а зараз ми сконцентруємось на те, що кожен орган має свій pH, кожен орган допомагає собі сам. В даному випадку ми маємо дати лише ті нутрієнти, які допомагають. Для очищення печінки, допомоги печінці, допомоги цілому організму загалом. Нам потрібно дати антиоксиданти, фітонутрієнти і такі своєрідні, дуже сильні хімічні з'єднання, як має чесник, цибулька, щось таке пекуче з овочів. Ось таким чином будете підтримувати. Але все є взаємопов'язано. От в меню я це дуже чітко поєдную для кожного учасника, для вас також, щоб ви споживали продукти і мали в них мікс. Тому що ми ніколи не знаємо, скільки засвоїться їжі, яка їжа буде прийнята, яка буде відштовхнута вашим тілом. Я деколи роблю запасні кроки, запасні такі позиції. Тому ви деколи кажете, я не можу з'їсти, але це потрібно, тому що в будь-якому випадку ваше тіло, воно може потребувати цього, навіть тоді, коли не відчуваєте голоду. Номер два, пункт номер два, нам потрібно відмовитися від пігулок, які ви просто приймали. Вітаміни, таблетки, БАДи, які ви приймали. Можливо, вам хтось порекомендував, можливо, вам хтось дав дозвіл це приймати. Якщо це не був лікар і у вас немає якогось медичного доказу, що вам це треба приймати, значить потрібно подивитися, де ви можете знайти замінника або просто зійти з тих ліків своєрідних, які просто приймаються просто так. Велика кількість людей приймають колосальні кількості вітамінів, особливо вітаміну С, споживають різні продукти, і це, на жаль, працює на мінус. Добре? Зверніть на це, будь ласка, увагу. Номер три – це вимикання всіх спортивних добавок. Добавки спортивні, вони використовуються в певних цілях, в маркетингових компаніях, коли, наприклад, відходи беруться, їх допродають людям як справжній суперпродукт. Насправді це відходи, які використовуються потім в повторному продажі. Їх доступність висока, продаж їх високий, але концентрація в таких сильних нормах буде перешкоджати нашому організму. Тому нам потрібно остерігатися цього. Ваш організм є дуже автономний, навіть якщо ви не даєте довгий час білки, він може зберігати їх, тому що амінокислоти, які він вбиває, клітини, які він вбиває, він їх реновить. І це дуже круто. Тому будьте з цим обачні. Номер 4. Їсти перероблені продукти, бо так тілу легше, кажуть люди. Нам це потрібно повністю викинути. Перероблені, приготовлені, засмажені продукти. Якщо ми їх не можемо з'їсти в сирому вигляді, значить щось там є вже не то. Ну, тобто, зрозумійте правильно, всі продукти, які, от як ми би лише тільки народились на планеті Земля, ось що би нам було в доступі, та? От що б ви їли в даний момент, які би продукти були, треба дивитись, відштовхуватись від того. Я розумію, що в даному випадку ми маємо дивитись на адекватне приготування продуктів. Наприклад, чомусь велику кількість корінних, там, типу картопельки, ви не зможете їсти і в сирому вигляді, тому що висока концентрація, гіркота і взагалі неприємний на смак продукт. Якщо взяти, наприклад, продукти, які ви назбирали, які там от яблучка, ви назбирали якийсь редисок, ягід, тобто все назбирали і собі зберегли десь в холодному місці, вони зберігаються, ви собі їх їсте. Ось, обробки вони не потребують, більше користі вони приносять, тому що цей продукт живий, він буде вам допомагати. Навіть якщо від кліматичної зони можемо відштовхуватись, де ви проживаєте, де ті продукти зараз є максимально в прирості, папайя, пітайя, особливо в іспанських краях, в Мексиці, в Єгипті, в цих зонах, якщо вирощуються ці фрукти, авокадо, їх можна теж споживати дуже сміло. Але будь-яка переробка приготування продукту його вбиває, робить його слабким для нашого тіла, але робить ще його і небезпечним для нашого тіла. Тому будьте дуже пильні з переробленими продуктами, тому що це ваша ціль, ваше здоров'я. Добре? Дякую. Номер 5. Їсти дуже велику кількість їжі, сконцентрованої на білках, вони говорять. Нам цього потрібно повністю позбуватися, вимикати. Ми маємо робити так, щоб ваш організм отримував певну кількість білків, певну кількість амінокислот. Але ще є певний індекс її абсорбації. Тому зверніть, будь ласка, увагу, що амінокислоти краще рахувати, чим протеїни. І протеїнів багато не потрібно вашому тілу. Бо я наголошував трішки вище, що ваше тіло само рекуперує ті амінокислоти, білки яких вона розбила. Коли білки розбиваються, вони знову складаються з амінокислот, з ланцюжків, в той гормон чи в той транспортний білок, який нам потрібен.
в м'язеву структуру, куди б не було потрібно, вони будуть складатися. А коли їх буде забагато, буде токсичне навантаження на печінку, а з великим кількостям ожиріння печінки, взагалі ожиріння тіла в людей, це є небезпечно. Тому будьте, будь ласка, з тим обачні і користуйтеся цими 5 лайфхаками. Якщо вам сподобалось, дайте мені знати, будь ласка, буду старатися для вас знімати більше таких відео. Па-па!